яке б не було рішення комітету, воно дозволяє мені ставити це питання на розгляд Верховної Ради України і приймати рішення. Хочу наголосити, що я вважаю, що відтермінування і коригування е-декларування вже на сьогодні не має жодного значення. Ми маємо приймати рішучі і дуже зрозумілі рішення. Повністю скасування електронного декларування для громадських діячів, а також для іноземців, які є членами наглядових рад, і так само декриміналізація для цієї категорії осіб.